Колись робили музикальні шкатулки, тепер роблять електричні. Електрична шкатулка з мікрохвильовкою, але малої потужності, можна тільки телефони заряджати. Бездротова зарядка. Блюеті ЄБ-3А. 600 Вт намалювали. 12-вольтові виходи, USB, жарівка на світодіоді, ліхтарик, 220-вольтовий вихід. Не кашляє, на вимкнення не реагує, на 220 не реагує. Казали, що підключали котел і зануляли. І, напевно, перепутали ноль з фазою. Після того воно не кашляє, тільки якщо подати на МППТ вихід сонячних батарей 28 вольт, то загорається табло. Зручна ручка для розборки. Видно бездротову зарядку. Високочастотний генератор, кутушка і феритова основа. Такий собі півтрансформатор, друга половинка в телефоні і передає якихось 12 Вт з втратами досить великими, зато бездротово. Досить тяжке, як на таку маленьку коробочку. Елементи великого розміру. Не знаю, чи видно. Напевно, ні. Значно товстіші, ніж стандартні. 18650. Плата керування, інвертор з двома радіаторами, шлейф індикатора, мордочка, видно Bluetooth або Wi-Fi модуль. Є DC-DC перетворювачі в ціла маса, вони очевидно живуть якраз на передній панелі. Нам ця панель не цікава, нам цікавий інвертор. На батарейці маємо ОВА, повний ноль, це не добре. Може БМС-ка врятувала від пожежі? Короткого нема. Дивно. Ну, будемо розбиратись. Батарейки. Де є наші батарейки? Конструкція не найзручніша для розборки. Але терпимо. Ось є блок батарейок. Маємо 3,6. 3,6 то є 12, 13, 14 елементів. Сходу навіть не скажу, що це за форм-фактор. На самій батарейці нащупав 20 чимось вольт, 6 секцій є від B1 до B6. По виходу напруги немає, запобіжники цілі і відключено по мінусу. Тому я думаю, що це БМС-ка вирішила, що немає сенсу поки що подавати напругу. І якось це регулюється по керуванню БМС-ки. З тим розберемось потім, і поки що сюди нам лізти не потрібно. Інвертор маємо розглянути ближче. Сумнівів немає, що тут правильний синус, це очевидно. Батарейка, вхід батарейки. 35 вольт, 2200, дві штуки. Вентилятор. Батарейка тут, отже, цей радіатор, це є розкачка. На ньому формується висока напруга через трансформатор. Це є NCE60H15 трансформатор і транзистори гашмоста, але їх щось тут забагато. Їх є 3, 6, 8 штук. Це є X-Inner, Xiner, XNF15N60. Ще такої фірми навіть не зустрічав. Банка 500 вольт, 100 мікрофарад. Вихідний дросель, синус без сумнівів, і не бачу діодів. Є палені деталі, опторозв'язки по кількості транзисторів 8. Це або нетиповий міст, або оскільки нема діодів, це очевидно є асинхронний випрямляч, 4 транзистора. 3-4 і 4 транзистора нарізка синуса. От якось так цікаво зроблено. Лінія входу 220, фільтра, конденсатори, 3 реле, трансформатор маленький, напевно, розкачки якийсь, або хизи чого. Ось це токовий трансформатор типовий. І це навантаження 220 сюди підмикається. Що ще цікавого, так це от токомір. Ось такий він. Міряє він тут по перемінці, причому і на мікросхемі зроблений. Це не драйвер,
А драйвера ось тут стоять, і напевно вони руляться десь з плата керування. Плата керування має процесор Гіхі ARM32, незнайомий, мені не стикався з ним. І DC-DC перетворювач на ARF630, котрий рулить. LM-ка стандартна 15-вольтова, лінійний стабілізатор присутній. І воно все йде з двостороннім монтажем, що навіть якісь хатки є на написах. Двостороннім монтажем на додатковому модулі. Два NTC датчика температури. Виглядає культурно, не зле. Єдине, що потужність доволі мала. Не знаю, це вже відносно ціни треба дивитися. Ну що, перевіряю, що погоріло, випаюю, буду шукати деталі. Тим часом дивимося на мізки тої коробочки, що ми бачимо. Порт не розпаяний для програмування, шлейф дисплея, купа конденсаторів, електролітів SMD-шних, страшно їх не люблю, вони з віком втрачають ємність. Блюпуп модуль чи Wi-Fi, Barot фірма, навіть не знаю, що воно таке, модуль ліхтарика, вже навіть не знаю для чого, хоча досить зручно, в принципі, поставив, та й воно тобі світить. Це задниця конектора 12-вольтового прикурювача. На нього глянемо окремо, він досить цікавий і якісний. І купа DC-DC перетворювачів. Проскакують де-не-де запобіжники SMD, що не може не тішити. Якщо глянути на ось цей конектор, можна побачити, що він не цільний, а зроблений сегментами. Тобто це такий доволі якісний конектор, який буде тримати роз'єм, буде створювати зусилля при утриманні. Ну і якби все. Вихід сонячний іде на передню панель. Відповідно, на ній вже є DC-DC перетворювач для зарядки батареї. Виміняв горілі резистори, але чуда не сталося. Вона далі не кашляє. Відповідно, треба лізти глибше. Ось по входу було два вигорівших резистора. Цікаво зроблена схема зарядки. Через два резистора, очевидно, діод навіть трошки світиться. Залишковий заряд на конденсаторі лишився. Тут кола цілі, 220 приходить, але станція не запускається. Треба ритися глибше, шукати, що по вторинних живленнях. Ми також пам'ятаємо, що при заживлюванні від сонячних панелей клієнт стверджував, що морда лиця вмикалася, засвічувався індикатор. Значить, перетворювачі тут живі і немає живлення сюди від основного інвертора. Запобіжники поперевіряв, все в порядку. Як же в нас заживлюється ця передня плата? Вона заживлюється за допомогою ось цього роз'єму, котрий іде паралельно з силовими контактами батареї. Тобто, получається, що в нас не вмикається батарея, не заживлюються силові контакти. З БМС-ки приходить роз'єм керування, і на ньому присутній 21 вольт. Він іде на плату керування інвертора. Ось сюди. Відповідно, проблему нам треба шукати тут, тому що має включитися БМС-ка і заживити основний силовий вихід. І тільки тоді включиться морда, і тільки тоді буде можливість вмикати інші. Отже, можна зробити висновок, що при підключенні БМС-ки має заживлюватися силовий вихід, тому що додаткових з'єднань слаботочних з мордою немає. Відповідно, проблему шукаємо тут або заставляємо якось запрацювати БМС-ку. БМС-ка і плата керування. Тут слід шукати проблему. Ось так глибоко по відношенню до спалених резисторів по входу 220. Ну і якби окреме питання, навіть не знаю, як воно який струм має давати, враховуючи, що резистори були одноватні і 200 омні. Це 400 ом получається по входу на конденсатор. Дивно. Дивна схемотехніка, поки що мені не зрозуміла. Третій, очевидно, літій феррумфосфат. 6 ампер годин, 3,2 вольта, одна штука.
На одному блоці є 3,1 або 3,2 вольта, це є 6 блоків. 21 з копійками вольта маємо по виходу. Ключі не задіяні, не заживлюють вихід. Запобіжники живі. Два дроти з комунікації, це очевидно є НТС-шки, а на двох присутня напруга батареї, і воно йде десь напроц. І от пес його знає, як його запустити, чому БМС-ка не видає напругу на основний інвертор. Чи щось йому не подобається, чи воно в захисті, чи щось йому сталося. Треба дивитися, що за процик, шукати даташити і думати, як воно має вмикати. Для прикладу, на БМС-ці EcoFlow є кнопка, котрою можна примусово вімкнути силовий вихід. Тут подібного немає, і якби експериментувати не хочеться, буду шукати документацію. Розібрався з БМС-кою, з запуском, з керуванням блоку і наблюдаємо результат. Морда лиця ввімкнулася, ліхтарик ліхтарить, декілька режимів роботи. І саме цікаве, що нас цікавить, не працює все одно. Чаруємо ще трошки, і в результаті маємо, вуаля, вихід запрацював, розібрався з інвертором, живе. Залишилося розібратися ще з зарядкою, як він себе поведе. Мережі немає, запускаю інвертор свій маленький, і подаємо. Щолкнув реле. Засвітився режим УПС і загас. Не знаю, наскільки то добре. Другий раз засвітився і загас. Клацає періодично. Або йому не подобається апроксимований синус, або ще щось не гаразд. Давайте йому підключимо інвертор з правильним синусом. Які ж питання? Беремо інвертор, який мені раніше віддали. Він вже зремонтований. Так, його було недоцільно ремонтувати по фінансовій стороні. Мені його лишили як на деталі. І так, я попереджав, що я його зроблю, я собі його зробив. Не знаю, навіщо я то зробив, тому що мені він, в принципі, нафіг не потрібний, хіба от якраз для цього випадку. І економічно навіть мені це вийшло невигідно. Але завдяки ньому зараз можемо перевірити роботу цього Блюеті ЄБ3. Подали 220 правильний синус, включився, видав напис УПС і не вимикається. Тобто висновок можна зробити двоякий, точніше два висновки. Перший, пристрій відремонтований, працює правильно. Другий, Блюеті не буде вам заряджатися від апроксимованої синусоїди, від прямокутничків. Насторожило мене ще інпут ват споживання. Коли він був в режимі УПСа, споживання по входу не було. І це говорить або про те, що він повністю заряджений і йому не хочеться, або що є проблема з зарядкою. Тому поки немає електрики, гружу його, вантажу його паяльниками, лампочками, буду паралельно ремонтувати інший інвертор. Заодно його трохи розряджу і подивимось, чи працює зарядка. Від мережі зарядка йде коректно, 264-265 Вт споживання. І це він вдуває в акумулятор, каже, за годину справиться. Показує частоту і зараз в режимі УПСа при наявності мережі. По ідеї зремонтовано, ще заряджу і попробую розрядити, подивлюся, що там з реальною ємністю. Щось таке тому булеті пороблено. Вентилятор робочий, керування живе, але вентилятор не вмикається. От зараз на зарядці вже палець тримати майже неможливо. Явний є перегрів. Термосенсор теж в порядку. Його опір міняється. Якщо його підігріти більше, він падає в аварію по перегріву. Тоді він включає вентилятор і вже в аварії студить. Причому включає явно не на повні оберти. Що відбувається, я не розумію, бо явно нічого горілого немає. До заявленого дефекту цей прикол не має жодного відношення. І все ж таки це нормальна робота Блюеті. Воно гріє радіатор до температури, не знаю скільки, але руку тримати практично неможливо і тільки тоді вмикає вентилятор. Регулювання обертів працює, от вже підстудило і виключився вентилятор. Воно автоматично гасить табло і це я сприйняв за аварію і гул.
Зараз він стих, впевнений, через короткий час він знову появиться. От виключно через цей незрозумілий гул і затримку включення вентилятора мені видалося, що з системою охолодження щось не альо. А це така от його дивна штатна робота виходить. Бо в аварію він не падає. В той же час, якщо перегріти датчик, він падає в аварію і виводить символ перегріву. Відповідно, це нормально, просто його так навчили. Трохи дико, незвично, щоб радіатор грівся до не знаю скільки. От руку вже тримати не можу, це через пластик. Напевно, градусів 80. Міряти мені ліниво. І так воно собі працює. Вдуває зарядка, працює без проблем. Ще почекаю, заряджу, поганяю і збираю, віддаю.